Спекотна ніч у російському Липецьку. Російська влада повідомила про масовану атаку безпілотників, яка призвела до детонації вибухонебезпечних об'єктів і пошкодження енергетичної інфраструктури. Губернатор Липецької області Ігор Артаманов оголосив про введення режиму надзвичайної ситуації в Липецькому окрузі та евакуацію мешканців 4 населених пунктів. Крім того, рух громадського транспорту у місті та окрузі було зупинено до скасування червоного рівня небезпеки. Близько 6 ранку місцева влада повідомила про нову загрозу з боку безпілотників і роботу ППО. А телеграм-канали пишуть про вибухи у Липецьку. Раптовий прорив кордону в Курській області РФ і подальші бойові дії завдали удару по репутації російської армії. Про це пише видання «The Telegraph». Мовляв, менш ніж за 48 годин Україна захопила більше території, ніж за увесь злощасний контрнаступ літа 2023 року. У матеріалі також припускається, що операції в Курській області має 3 цілі. Відволікання російських військ від наступальних операцій у Донецькій області, сіяння розбрату всередині самої Росії, а також просування угоди про обмін територіями під час можливих майбутніх переговорів.